На контрольно-пропускному пункті Мар'їнка, що на Донеччині, завершили монтаж одного з двох захисних тентів. З обласного бюджету на це витратили близько 10 мільйонів гривень. Роботу виконує київська будівельна фірма. Ми монтуємо ферми металоконструкцій. Тобто потім ми робимо верхній рівень і нижній рівень. Робимо повністю накриття, потім натягуємо тент. Так же само машини будуть заїжджати, то це все буде під накриттям, тобто погодні умови людям не будуть мішати. Планують все нас зробити накриття, де перевіряється транспорт, щоб був захист від дощу, сонця та снігу. Також планується в подальшому відбудувати сервісні зони, які будуть складатися із сендвіч-модулів, будуть закриті, будуть мати внутрі як кондиціонування, так і обігрівання. З обох сторін в'їзду на контрольно-пропускний пункт встановили модулі санвузлів. Збудувати захисні тенти планують на інших трьох контрольно-пропускних пунктах Донеччини.